Як відбувається евакуація громадян України з сектора Гази? Скільки вже людей виїхало, а скільки ще залишаються? І яку брудну гру на евакуації веде проти українців Росія? Про все це мій колега Юрій Куций розпитав у посла України в Ізраїлі Євгена Корнійчука. Його інтерв'ю далі. Вітаю вас, пане Євген. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, про деталі евакуації українців з сектору Гази станом на зараз. Скількох людей вже евакуювали і скільки ще чекають на евакуацію? Сьогодні вночі кордон Рафах із сектору Гази до Єгипта перейшло ще 11 українців. Тобто загальна кількість на цю хвилину складає 214 чоловік. Плюс 9 молдаван, які ми будемо евакуйовувати разом із нашими громадянами. Зараз в ці хвилини в аеропорту Каїра пройшли реєстрацію приблизно 160, там, я можу помилятися, декілька осіб наших громадян і громадян Молдови, які ближчим часом відлетять евакуаційним рейсом першим до Кишинева. Наші дипломати і військові працюють задля того, щоб все відбулося вчасно і без перешкод. Взагалі, хочу сказати, що ми отримали приблизно 360 звернень від наших громадян. Ізраїльська і єгипетська сторона надала нам 229 дозволів, і в рамках цих дозволів громадяни пересікають кордон. З якими проблемами стикаються дипломати при вивезенні українців з Гази? Що не всі громадяни, які подалися на евакуацію, фізично прибули на південь до пункту пропуску Рафах. І тих з них, хто не зміг цього зробити, фактично зараз у них такої можливості не буде, оскільки якщо вони перебувають в півночі, а зв'язок з ними втрачається постійно, то він відновлюється, то його знову немає. У них такої можливості просто фізично не буде. Куди потрібно звертатися людям для евакуації з Гази і що при собі потрібно мати? На сайті посольства нашого і в Ізраїлі, в Тель-Авіві, і в Каїрі є вся необхідна інформація. Також працюють наші громадські активісти, які всіх обзвонюють, і люди отримали вчасну інформацію. Тут питання полягає в тому, що не всі просто висловили насправді бажання. Когось чоловік не відпускає, таке також може бути. Комусь не дали дозволу, наприклад, на чоловіка, і дружина не хоче їхати сама з дітьми. Комусь розділили сім'ю і не дали дозволу частині дітей. Ми будемо звертатися, розбираємося щоденно з цими проблемами, ми будемо звертатися знову до відповідних ізраїльських і єгипетських органів. Але абсолютно більшість заявок опрацьовано позитивно, і це, скоріше, є вже проблема, на жаль, наших громадян, які не можуть часто добратися до пункту пропуску. У нас можливості, як і у жодної іншої держави, робити супроводження на території сектору Гази немає, це неможливо. От, і люди будуть не тільки наражатися на ризики самі, ще й ті особи, які будуть намагатися їх евакуйовувати також. Але комерційний транспорт навіть всередині Гази працює, і вони чудово знають, як це робиться. У нас це не перша евакуація, як ви розумієте. На жаль, це евакуація в найбільш складних, мабуть, умовах бойових дій. Адже нагадую, що попередня евакуація в 2021 році ми робили після військової операції. Зараз вона відбувається під час військової операції. Ну, тому, звичайно, є певні складнощі. Але вище політичне керівництво країни обізнано. Допомога надається, евакуаційний рейс безкоштовний, тобто за рахунок уряду. Тому я думаю, що ми робимо все, що можемо, і навіть більше. Можу сказати, що в процентному співвідношенні нам вдалося сьогодні евакуювати більше громадян, ніж більшості наших країн-партнерів. Пане посол, що робити нашим співвітчизникам, якщо з тих чи інших причин не мають документів? І як часто бувають такі випадки? Це оперативно все вирішується. Їх персональні дані знаходяться в посольстві, і оперативно ця проблема вирішується, їм видаються, як правило, свідоцтво на повернення. Це тимчасовий документ, який діє в один кінець. Тобто, якщо людина з таким документом в'їжджає в Україну, вона може в Україні отримати вже звичайний загальногромадянський паспорт. Можливості видавати паспорти на кордоні у нас немає. Але є можливість, наприклад, їх продовжувати, є можливість вписувати дітей новонароджених за палестинськими свідоцтвами про народження.
От все це ми робимо і досить оперативно. Чи Україна допомагає з евакуацією громадян інших країн, і як саме? Звернення були від багатьох дипломатів багатьох країн. Ми нікому не відмовили. Зверталися швейцарці, зверталися угорці, болгари, поляки. Як правило, це інформаційна підтримка, це допомога з транспортом тими перевізниками, якими користується наша громада в мережі сектору газу. Тобто вся інформація швидко надавалася нашим партнерам, всі задоволені. Ми нікому не відмовили абсолютно. У нас потужна громада в секторі газу. Тут, я не знаю сказати, на жаль чи на щастя, але і досить велика. Тому, власне кажучи, люди допомагають один одному. І наші громадські активісти з величезним задоволенням допомагали громадянам інших країн і продовжують допомагати. В головному управлінні розвідки повідомили, що РФ проводить у секторі газу інформаційну операцію проти українців. Що вам про це відомо? Ну, сіють невіру серед людей, що вас Україна забула, що вас Україна там не евакуює, що ми надамо транспорт безкоштовний до РФ. І я пам'ятаю, позаминулого року, коли ми проводили евакуацію, росіяни обзвонювали наших громадян і розповідали, що українці вас кинуть, їдьте з нами. От. Цього року це просто, в принципі, неможливо. Вони то це роблять, я впевнений. Але заявки подає кожна країна від себе на компетентні органи Ізраїлю і Єгипту тільки своїх громадян. Тобто росіяни навіть я думаю, що це не більше, ніж брехня, ну, з їх боку, оскільки навіть якщо вони захочуть, то вони не зможуть вивезти наших громадян, оскільки вони подають заявки виключно на своїх громадян, вони просто не приймуть заявки на інших іноземних громадян. Це я можу з задоволенням сказати, що ми свою евакуацію основну, фактично, рахуйте, вже провели. Ми вивезли вже більше половини тих громадян, які до нас зголосились. Дякую вам за змістовну розмову і за вашу роботу. Слава Україні! Спасибі вам!